Тернополянка Тетяна прийшла на відкриття осередку здорового дозвілля з 4-річним сином Сашком. Жінка розповідає, перевага таких майданчиків, що вони далеко від дороги, а ще тут безкоштовні каруселі. Дітки дійсно не мають де гуляти, не мають де стрибати, де лазити, бо є дітки, які залізли в пісочницю, їм більше нічого не треба. А моя дитина любить пострибати і полазити. І от якраз оці майданчики – це саме для нас. З другої сторони, це безкоштовно, це по кошельку дуже економно, краще, бо як ходиш, починаєш по центральній алеї ходити, то тільки дитина бігає справа наліво, зліва направо, а для кошелька це дуже складно. Осередок здорового дозвілля – це комплекс майданчиків, який дозволяє одночасно відпочивати і батькам з маленькими дітьми, і молоді, і людям похилого віку. Облаштування майданчика для спорту підходить і тернопільським юнакам, які займаються таким видом спорту, як стріт-воркаут та фрі-файтом. Щоб більше людей займалися ними, щоб розуміли, що не курити, не пити, а займатися спортом. Організація та облаштування такого комплексу обійшлось приблизно 500 тисяч гривень. З боку місцевої влади – виділення земельної ділянки. Решта коштів на майданчик – ініціатива благодійної фундації «Відкриті серця України». У майбутньому тут планують організувати бібліотеку та прокат спортивного спорядження. Для Тернополя взагалі це нова форма, можна сказати, тому що вона відкрита, демократична і доступна для всіх. Тут всі можуть приходити безкоштовно проводити час, тут діє безкоштовний інтернет, тут є місце відпочинку для різних вікових категорій, тобто люди старшого віку, і діти, і юнаки, які мають можливість і пограти в футбол, баскетбол, діти погратися на дитячому майданчику, провести гарний час відпочити. Ну і крім того, вони знаходяться в парку на відпочинковій території. Ініціатори проекту кажуть, що майданчик будуть ще оновлювати. Скоро тут з'явиться ще більше гойдалок та лавочок. Запрацює також невелике приміщення, де можна буде поїсти, скористатись інтернетом. Об'єкт облаштовується відеоспостереженням, тобто, в принципі, місцева влада має змогу в режимі реального часу спостерігати за його станом. Також нами передбачена програма. Всі наші об'єкти, які ми споруджуємо, ми в подальшому супроводжуємо. Тобто, мінімум раз на півроку проводиться моніторинг їх стану поточного, актуального. І мінімум раз на рік ми ініціюємо або ж за власні кошти, або в співпраці з місцевими громадами їх ремонт, відновлення.